Це питання щодо передачі, повторюсь, короткий екскурс в історію, він піднімався більше року тому. Значить, він постійно у нас на контролі у посла України в Румунії Теофіла Йозефовича Бауера. Нещодавно група міжпарламентська група Україна-Румунія відвідувала Бухарест, і народний депутат Бурбак мав зустріч з виконуючим обов'язки мера Бухареста, чи як він там правильно називається його посада, який підтвердив, що вони зацікавлені. Вони так само, як і ми, працюють з Європейським банком реконструкції і розвитку, якщо я не помиляюсь. І так само йдуть паралельно, що у нас процедура надання нам кредиту для закупівлі нових тролейбусів. Так само в них йдуть теж певні процедури. Зазвичай такі процедури можуть затягнутися і на рік, і на півтора. Тобто ці речі швидко не робляться. Тим більше, що в їхньому випадку сума буде йти про сотні мільйонів євро. Як тільки вони підтвердили, що як тільки вони отримають новий рухомий склад і зможуть вивезти його на вулиці, вони готові ремонтувати і передавати нам ці тролейбуси. Які детально умови? Вони ще не відпрацьовані. Є митне законодавство, є інші моменти процедурні. Але я думаю, що це буде дуже приваблива і вигідна пропозиція. Вони, скажімо так, у них практики продажу цих автобусів, тролейбусів не було. Якщо, наприклад, Чехія продає в чеські міста, то в Бухаресті вони їх не продавали, вони їх списували. Що стосується там цифри, я говорив про те, що парк Бухареста налічує більше 300 тролейбусів. З них там близько 100 – це нові, Айріс Бас чи Стар Бас, не пам'ятаю, яким 7-8 років, і близько 200 ікарусів, яким по 15 років. Вони всі в кращому стані, на жаль, чим ті Шкоди, які їздять вулиці нашими міста, з яких наймолодша має 30-річний вік. Безперечно, якщо ми говоримо про тролейбуси 8-річні, то нам цікаво замінити наш весь рухомий склад, а це близько 70 тролейбусів, і отримати додатково ще, не знаю, хоча б 40 машин. Тому загалом я переконаний, що 150 машин може курсувати вулицями нашого міста.